Долги одесситов заводу катастрофически растут. На сегодня задолженность населения перед филиалом «Инфоксводоканал» составляет почти 250 миллиардов гривен, из которых 185 миллионов – это физические лица. Филиалы отмечают, чтобы вовремя оплатить электроэнергию, вынуждены усиливать работу с должниками. У період карантину ситуацію вирішують за допомогою суду. Компанії вже було подано майже 10 тисяч заяв на боржників. На сьогоднішній день процедура стягнення є спрощеною. Між подачею заяви до судових органів та винесення наказу проходить десь більше в межах 5 діб, що в свою чергу дає можливість отримання наказу та направлення державним виконавцям та приватним виконавцям на здійснення стягнення. Для судового позову сума боргу не має значення. Та й присутність відповідача у суді не обов'язково. Неплатник повинен буде відшкодувати судовий та виконавський збір. У підсумку, після судових тяжб, сума може бути набагато більша, аніж початковий борг. Сама процедура стягнення полягає у тому, що на боржника накладаються додаткові витрати, а саме судовий збір, який може складати від 210 гривень до 2102 гривень. Більш того, ще є виконавчий збір, який повинен сплатити виконавцю за процедуру стягнення. В «Інфоксводоканалі» наголошують, жодної судової справи не програли. Навпаки, з юридичних осіб вже стягнуто майже 17 мільйонів гривень боргів. Серед них найбільше – одного із будівельно-монтажних підприємств – аж 3 мільйони 560 тисяч гривень. Щодо населення, то найбільше заборгувало один із споживачів по вулиці Академіка Корольова – 120 тисяч гривень та мешканка села Великий Дальник – 106 тисяч гривень. Фахівці кажуть, що після ухвали суду борг переважно стягується виконавцями із платіжної картки споживача. Якщо така відсутня, то майно боржника можуть накласти арешт або не випустити за кордон. До речі, вже 1500 боржників було заблоковано платіжні картки. В даний момент накладається арешт на розрахункові рахунки, в тому числі і карткові рахунки, якими розраховуються абоненти наші в магазинах та інших закладах. І буде сюрпризом, якщо людина, боржник, буде розраховуватися за дані послуги в інших закладах, і у нього буде заблоковано рахунок, і він не зможе розрахуватися. До моменту подачі філії «Інфоксводоканал» до суду боржників інформують про борг та ризики примусового стягнення. Але в компанії запевняють, в будь-якому разі готові йти на зустріч абонентам, якщо ті згодні погашати суму частинами. Після карантину найбільшим боржникам обмежать надання послуг. Звертаємо увагу наших абонентів-боржників на те, що карантин врешті-решт закінчиться, і самих злісних неплатників, які зволікають з платежами за спожиті послуги, буде обмежено у найшвидшому порядку. Під час карантину усі сплати за комунальні послуги зручно проводити в онлайн-режимі. Перевести гроші заводу або погасити вже існуючий борг можна у смартфоні або на сайті «Інфоксводоканалу» з новою послугою «Оплатити в один клік». Отже, сплачуйте рахунки вчасно та зустрічайте свята з водою.